Це відеосвідчення бійця з Тернопільщини Олега Друка. Військовий зробив пропозицію дівчині під час відпустки. Він повернувся з Бахмутського напрямку. Там зараз воюють бійці 2-го стрілецького батальйону імені Тараса Бобанича. Олег підвозить їм боєкомплекти. Їжу забираю, БК довожу на позиції, займаюся там ремонтом машин. Щоб захищати Україну, чоловік повернувся з Польщі. Каже, тоді пройшов майже 30 кілометрів пішки. Прохід в Польщу, там просто все забито було. Дуже, дуже широкий прохід, насправді, але все було забито жінками, дітьми, навіть і чоловіками, але це вже таке. 1 березня, розповідає військовий, був уже в Києві. Чесно, я заїхав в Київ, це просто як в фільмі якомусь. Там стоїть згорений танк, догорає, там міст розбитий, люди тікають. Шість поліс, здається, було на виїзд з Києва. Вони всі були забиті на виїзд. Проїхати було в Київ неможливо. Ми просто вставали і розганяли машини, щоб ми могли проїхати. Багато хлопців приїхали з тим, що вони мали вдома. Там помпові рушниці, якісь мисливська зброя. Хто що мав, то з тим і їхав. Потім нам вже видали автомати. Добре, що ворог теж не знав, скільки нас там є і що в нас є, бо вони просто вони якби зараз знали, хто там проти них стояв і що вони мали, вони б, не знаю, волосся на собі повиривали. Згодом підрозділ Олега перекинули до Боровінкового на Харківщині, а тоді під Бахмут. Каже, там 10 березня цього року відбувся найважчий для нього бій. По оперативним даним, як нам сказали, штурмували тоді 1500 вагнерів, 23 чи 24 години проводився цей штурм. Ну, ми тоді відійшли від цих позицій, але оскільки Вагнер ніде це не анонсував, так вони люблять, що от ми здобули цю позицію, цю, і вони цього ніде не анонсували, значить вони зазнали дуже великих втрат. На цьому ж напрямку в травні, розповідає боєць, отримав поранення. Я один раз почув, що ніби щось приблизилося, віддалилося, другий раз. Коли вже почав прислухатися, вже просто боковим зором побачив, що вже щось падає, і вже не встиг ні крикнути, ні нічого. Вибух. Ми почали, там біля нас був такий ярочок невеличкий. Ми туди побігли, прибігаємо, дивлюся, що одного з наших нема. Кажу тоді командиру розрахунку, кажу, що нема того і того. Ми пішли за ним. Вже двоє хлопців його наших відтягували. Тоді, каже, евакуював інших поранених і сам теж потрапив у шпиталь з осколковими пораненнями голови, рук, ніг і тулуба. Також йому діагностували розрив вушної перетинки та контузію. Чи відновиться колись його слух повністю, чоловік не знає. Проте за кілька днів знову поїде на фронт. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Натягнеться від найнижчого.